Пішла ви. Пішла ви. Іди пішла. Ви нас освячуєте? Ми проти ПЦУ! Ми проти ПЦУ! Вдягнула спідницю, бо зробили мені зауваження, чи то я жінка, чи то чоловік. Зараз усіх мозги Це не священник, це московський пип. Ось це була фальсифікація документів. Тобто ви будете судитися? Ну, буде видко. Той благочинний сказав, що я прокляну тебе і твою сім'ю, твоїх дітей до 7-го покоління. Найдуть, але за територію це. Да. Не треба нам. Заблокували вхід в храм? Ой-ой. Прямо так? Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібу сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають. Далі я не пам'ятаю, але, до речі, ми зараз проведемо експеримент, як нас зустрінуть. Ми в Карпатах їдемо в гуцульське село Усть-Путила. Це хоч і Гуцульщина, але це Буковинська частина. І нам дуже рекомендували туди насправді не їхати, бо можуть дуже погано зустріти, бо зараз там триває дуже напружене протистояння за сільський храм. Ми проти ПЦУ! Ми проти ПЦУ! 21 травня прихожани ПЦУ, які перед тим проголосували за перехід храму до ПЦУ, зайшли в храм, але вже вночі після того представники УПЦ їх вигнали звідти, це все закінчилось бійкою, один потерпілий зараз в лікарні. Отож їдемо розібратися, чому вони не можуть поділити храм, чи якось можна домовитися, наскільки там взагалі настрої. Ну, нам казали, що навіть можуть сокирами зустріти. Я сподіваюся, буде добре, тому що це край чарівний край, Черемоша і Прута. Їдемо. Перед тим, як виїхати в Усть-Путилу, ми навідались в лікарню до потерпілого під час нічного штурму. Тоді прихожани УПЦ силою повернули собі храм. Їхній опонент, парафіянин ПЦУ Микола Штефоряк, який перебував всередині церкви, під час тих подій отримав ломом по голові. У мене 2-метровий лом пролетів, удар у мене по носі, переломилося що і що. Після того був серцевий шинок. Ну, та якщо мене відключило повністю. Там, в церкві. Так. Але Бог мене оберіг, що не вбили насмерть. Ви молоді, але якби ви виділи той жах, що сокири пробиваються і там світло, а ми в темноті, а сокири рубають і священники тримають руками, а сокири їм поміж руки. Я там. І брат мій отримав, і син отримав, і племянник отримав, і всі священники всі отримали. У мене син, у мене рідний син мій, який воював Покровськ, Вовчанськ, і це все. Він був зо мною. У церкві. Він лише прикривав, аби мене, ну, ми не думали, що він це, коли і Пип насмілився йому сказати, Юрчику, бо Юра мій звати сина, Юрчику, а чого ти не на фронті, ти отут? Це не священник, це московський пип. Ну, де є у старослов'янській мові «Господи помилуй». Господи помилуй і Господи спаси, і Софранушка, Матрянушка. Не було у нас таких свят, що вони тепер святкують російські святки. У нас були гуцули, ми споконвіку святкували собі цей тітка, вуйко, дідо. Ми святкували Різдво 25 грудня. Голосування за перехід релігійної громади преподобної Параскеви з УПЦ до ПЦУ в Усть-Путилі відбулось на початку лютого 25-го року. Тоді за проголосувало 102 мешканці села. Противники ж переходу до ПЦУ в цих зборах участі не брали. Вже за 2 місяці новотворена громада Параскеви ПЦУ отримала всі документи на права власності сільським храмом. Дочекавшись закінчення Великодніх свят та провідної неділі, парафіяни ПЦУ врешті вирішили зайти в храм. Вони вас постійно називають, ну і не тільки вас, а всі села, рейдерами. Рейдерами? Так, а що ви на то скажете, що ви захоплюєте їхнє майно? А ви мені скажіть, ви є молода людина. Якщо я приходжу
до вас до хати, а у вас є документи на хату. То як я забираю у вас хату, так, я рейдер. Ну якщо я прийшов у свою хату з документом, усе геть, і мені це зо мною таке робить, то я не знаю, хто рейдер, я чи ні. А вони мають теж, напевно, документ? Немає. Немає документів? От най покажуть. Дерев'яна церква преподобної Параскеви в Усть-Потилі збудована наприкінці 19 століття, коли Буковина входила до складу Австро-Угорської імперії. Радянська влада, яка прийшла сюди в 1940 році, а потім повернулася в 1944-му, підпорядкувала храм Російській православній церкві, структурним підрозділом якої в 90-х роках стала Українська православна церква Московського патріархату. Слава Ісусу Христу, скажіть. Слава Ісусу Христу, скажіть, а зараз буде служба? Кафеста. А вже отець є Дмитро? А ви що? Це ми з Києва бачили вашу історію на відео, хочемо розказати, що у вас відбувається. Ну, але ви за православ'ям чи проти, ліпше їм для чого? Католичка взагалі. І ми хочемо записати дві сторони. Що відбувається, бо ми знаємо, що на Буковині... Тут одна Там, сторона. де є настоятель, О, от у нього отець беруть Дмитро, так? благословення, да. Дякую. Хотіла б зняти сюжет, щоб записати вашу позицію другої сторони, записати у вас коментар, чому так сталося. Ось це була фальсифікація документів. У нас всі законні права є. У нас приватизація на землю, у нас приватизація на будівлю, у нас усе є. А вони зробили все незаконно. І ми дали в суд, розумієте, даємо туди скрізь усі інстанції. Тобто ви будете судитися? Ну, буде видко. Будуть. А взагалі, а от те, що такі бійки, що робити наступного разу, щоб знову не А було ми те що, саме? б'ємося? А можна ще вашу думку спитати? Тобто, що відбувається зараз? Скільки у вас людей прихожан? ПЦУ кажуть, що 112 людей ж там проголосувало, а тут скільки людей? Там 17 чоловік проголосувало. Все. А можна ми зайдемо? А що ви хотіли? Та, власне, зняти церкву, про яку ми будемо розказувати. І, власне, позицію людей. Тому що ми бачили це відео. І люди, те, що чула, що люди проти ПЦУ, щоб люди пояснили, чому люди тут виступають проти ПЦУ. Ну, тому що частина храмів переходить. Чому саме в вашому селі люди не хочуть переходити? Ми не хочемо. Не хочуть. У нас буде молитва, у нас буде хресний хід. А коли буде А хресний? зараз Так? буде А молитва. можна ми не хресний будемо хід. заходити в церкву, а познімаємо просто скільки тут людей молиться? Добрий день. Добрий день. Чуєте? Ви маєте час трохи? Маємо. Ми проведемо хресний хід, а тоді, після того, ми вже розкажемо. А скільки тут десь хвилин 20? А? так? 20 хвилин десь буде, так? Ну, скільки буде. Я довго не буду зловживати, але я розкажу ту ситуацію. Добре, то- будемо а дуже ви все вдячні. записуєте. Так, бо ми бачили купу відео, не А переживайте. чуєте, ви отако, дощ, заходіть у церкву. Можна? Да на як? Заходіть у церкву, заходіть у церкву. Дівчата проти. А ми хресний хід би хотіли зняти. Не знімай, не знімай. Там народ є. Заходіть у церкву, бо дощ іде, вже, бо вас блокують. Так ми їм зараз докажемо масовість нашу. Власне, ми хочемо показати, скільки тут прихожан. Бо Кому маєте показати? Для чого ти кому маєте? ну дивіться, в Києві дивимося, що у вас тут б'ються люди, і люди не розуміють, що відбувається. Як не розуміють? Як не розуміють? Хто це таке не розуміє? Як не розуміє? Я дивлюся, там написано, ми проти ПЦУ. Дивлюсь на інше відео, пишуть, що наш храм нам не віддають. І ми не розуміємо, хочемо показати дві позиції. У штанах не заходять в церкву. Так, я зараз вдягнусь, я не зайду, вона тільки зайде. Європейським чоловіком стали. А не можна у вас спідниці взагалі? Ось, то широкі. Не буде. Ми мусимо показати дві позиції, хто що каже. Вашого справді мав очах. А як ви бачите, що в мене немає в очах правди? Я цілий років вмитися вже більше від вас. Не буде, вони будуть бачити. Не треба. Ні, найдуть, але за територію це. Да.
Не треба нам, не це. Знаєте, Ми маємо так. право не надавати зовсім. Люди не хочуть, значить не Да. хочуть. Все. Не треба. Ну але просто хтось може не сказати, чому люди принципово проти ПЦУ, чому така Тому що ми роки А великі від- молилися, а так і відколи- молилися. а відколи вона настала письмо тут, розумієте, що такі О, корінні гуцули, але я гуцули ж католики, православні, Зараз Ні, у нас слухайте, прийде от ви наша дайте людина і мені буде з вами. відповідь. Буде говорити, Чуєте, так? хоч 50 років існувала слушна церква. Да відки вона взялася? Бог на ким мові дав, кажіть, перший раз слово дав. Яке було слово? Українське, за Україну не забудь. Нація була і буде. Протести проти ПЦУ 21 травня у Усть-Потилі запам'яталися не лише своєю масовістю, коли на підтримку ОПЦ з'їхались люди з сусідніх сіл, але й відзначилися погрозами підірвати гранату. Зараз усіх мозги будуть там. Чи правда, що тут була граната? Бо я чула, що тут навіть Яка граната? Коли Тут оце дитина сталося прибігла з події? гранатою і хтось взяв і там. то іграшкова? Та іграшкова граната, це вже всі оправдання. Якби хтось була настояща граната, то вже людина би А хто тут відповідала, приніс ту правильно? гранату? І, напевно, якісь діти, не знаю хто. Гранатою біля церкви погрожував підірвати саме той чоловік, який обіцяв з нами поспілкуватися після молитви. Це колишній голова Потильської райдержадміністрації. Проте розмови далі не вийшло, бо нас прогнали з подвір'я храму. Уштівець. Отець дав дозвіл тут бути. Ну ми вже все. Без камери. Добре, після того ми можемо... Так, ви собі зайдіть, але Добре, після того ми зайдемо. Давай. Туди. Там через паркан перелазять. Вони, напевно, закрили паркан, бо хлопець щось через паркан переліз. Тільки що бачила, що перелазив. Напевно, браму від нас закрили. Сказали мені, що очі мене видають, що я нехороша людина. Вдягнула спідницю, бо зробили мені зауваження, чи то я жінка, чи то чоловік. Мусила перетворитися в жінку. Бачите, закрили браму, щоб ми не потрапили. Це в храм хтось під'їхав. І прям заблокували вхід в храм. Ой-ой. Прям так? Прям так. Ви теж сюди в церкву? Ви перехожани? Ви теж сюди? Ні, ви просто тут зупинились? Добре. А можете підказати, до котрої приблизно буде? Бо казали на 20 хвилин Акафест. Ми будемо свідчити проти себе. Проти себе? Ніхто ніяке інтерв'ю не дає. Хочете бути почутими, то треба сказати. До ранку буде тут? Так, до побачення дівчата, не сидіть, просто не... Та добре, якщо не точно, але у вас комендантська година, як до ранку. Дівчата, Так. ви там стали за парканом, ідіть сюди. А там поставили замок. Поставили замок. Я тебе зараз відром. От і зараз мене буде. Я тобі зараз відром. Замок поставили. Пішла ви. Пішла ви. Іди пішла. Ви нас освячуєте свяченою водою. А воно свячена вода. Ну, слава Богу, хоч водою. Бо нас лякали, що тут і гранати, і сокири. Насправді ми не вороги цим людям, ми просто хотіли показати, що відбувається зараз на Буковині і в чому суть конфлікту, тому що прихожани УПЦ говорять, що була фальсифікація на їхню думку, і храм таки належить їм, і ми хотіли почути аргументи, думку, чому голосування ПЦУ є сфальсифікованими, але якихось поки що чітких аргументів ми не почули і, на жаль, не почуємо. Лише відро води нам на голову вилють і на техніку, на дорогу. У цього священника є 4 церкви. Тут так багато ОПЦ по селах гуцульських? Ну, тут 4 села, 4 парафії належать одному священнику, цьому благочинному. УПЦ МП.
УПЦ МП. А ПЦУ? ПЦУ тут нема жодної. На Подільщині станом на травень було зареєстровано аж 26 релігійних громад УПЦ. Храмів, де проводять богослужіння ПЦУ, наразі тут лише 2 – в Потилі і Ростоках. Туди із села Усть-Потила пішки йти годинами, тож противники УПЦ з початку повномасштабної війни моляться в своєму селі біля каплиці на цвинтарі. Це наш такий маленький свого роду храм. Ми молимося тут вже 3 роки. Тому ми маємо молитися в капличці і на цвинтарі. Якщо ми маємо свій храм, можемо мати свій храм, який нам також належить. Ми пропонували спочатку почергові богослужіння, пропонували, потім давайте ми будемо вирішувати питання, у вас багато храмів, давайте один віддамо для того, щоб могли Православна Церква України, віряни могли молитися не просто під відкритим небом, бо літом тут гарно, а зимою тут віхола, тут морози, тут дощі, і молитися тут дуже важко. Це є виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань. Це релігійна організація. Це вам дали після того, як ви Це після того, як ми провели державну реєстрацію. Наш статут зареєстрований розпорядженням голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Це перевірили всі юридичні служби, перевірили на рівні області, чи наш статут законний. Про майнові права далі я вам показую витяг з Державного реєстру речових прав. Це витяг вже у нас зареєстрований 01.04. 1 квітня 2025 року у нас зареєстрований витяг з Державного реєстру про реєстрацію речових прав. Це витяг на реєстрацію і будівлі церкви, і церковного будинку, який там знаходиться на території, і землі. У них документів немає. Тобто документи документи їхні ділись? Ну, у них були старі документи, які в державному реєстрі не зареєстровані. У них були документи, які були зареєстровані колись в БТІ, знаєте, колись видавали такі окремі. В державному реєстрі в них не було. Нас багато людей підтримують ПЦУ, але багато з них бояться йти на відкритий супротив, бо вони бачать, що робиться. І вони просять, кажуть, відвоюйте, будь ласка, нашу церкву, ми будемо ходити разом з вами. Ми будемо підтримувати ПЦУ, але, на жаль, сьогодні вони побоюються, бо вони дуже агресивні. І саме страшне, що вони постійно погрожують прокльонами. Мені особисто благочинні біля церкви в той день, коли відбулося це протистояння, казав, що я прокляну тебе, твоїх дітей до 7-го покоління, і навіть коли помру, з того світу тебе буду проклинати. Це поляна, тут у нас відпочинкова зона, тут у нас пасуться корови, це пасовище громадське, тут пасуться корови. Тобто тут люди можуть приходити, відпочивати, гарна поляна, гарні краєвиди на село, але чужа людина зразу не здогадається, що тут знаходиться, де знаходиться Криївка. Тому вона так утаємничена. Там фотографії знищених людей, убитих, а тут фотографії, теж багато з них загинуло, але це ті, хто займався, котрі були керівниками УПА тут. Ой, Боже, а що це за мертві? А це фотографії тих, що загинули, що їх закатували НКВД-сти. А де? Тут, у нас в селі. Це всі місцеві люди, котрі тут боролися проти радянської окупації. Це все УПА виходить, так? Чи не тільки? Це люди, Це все які 47 загинули рік. від рук НКВД-стів. Від москалів. Боевик личной охраны районного руководителя ОУН Льва. Убит в 47 году. Усть-Потила, це дід цього Миколи, що в лікарні. Ага, він Це розказує. дід Василь. Та не он заготівельних продуктів та одягу. От село, я так розумію, тут всі пам'ятають цю Старші люди пам'ятають. Старші Але при пам'ятають. тому не ходять в церкву УПЦ і не бачать ніяких асоціацій. Ну, ті, хто ходять в церкву УПЦ, вони рахують їх просто бандерівцями. Вони не рахують їх воїнами УПА. Вони рахують їх бандерівцями, да. Тобто ті перехожани... Тому що у них у голові радянська ідеологія. У них залишилося у голові все радянське. У нас величезна проблема, що у нас вчителі в школах теж радянського виховання. І вони виходять знову ж таких самих. У нас був біля церкви приклад, коли діти разом з вчителями приходили і обзивали священників українських
і кричали на інших людей, тобто вели себе абсолютно некультурно по відношенню. Це вже є виховання нового покоління. І це величезна проблема, що у нас хто виховує наших дітей. Заяц. Гуцуляк Василий Семенович, кустовой руководитель ОУН, убит в ноябре 1947 года в селе Турівка. Я внук стрільця УПА. Діда забрали у тюрму у Вашківці, а потім у Караганду туди. За що? За те, що дідо сказав товаришеві «Слава Україні». А той пішов, той здав участковому. А той каже, ага, тобі Україні треба? Я тобі дам Україну. А тепер вони московські гасла виказують тут на Україні, та то все, це ж видко, що наративи московські. Нічого їм А за це не від вашого священника чули наратив московський? Вони ж кажуть, ми українська православна церква, Так. не вигадуйте нам цю приставку московський патріархат, і Кирила ми давно не згадуємо. А Онуфрій від кого залежить? Не від Кирила? Та це, якщо тепер, навіть від РПЦ, він хотів там ноту дав, що від'єднатися від РПЦ, то як йому РПЦ Кирил не дозволив, то він війна, які не від'єднали. Я вам кажу, що якщо б та як колись на Сибірці, я не хочу, але московського попа цього села заберіть, просто заберіть. Під якимись причинами, так як він тепер це все організував, таку різанецю, бойню таку, що це нас чуть там не вирізали. Заберіть. Покладіть нейтрально. Навіть не кажуть, що це зовсім другого священника, але на українській мові, з українським духом. Всі люди будуть ходити до церкви, усі будуть дружити, всі будуть добре. І все буде добре. І Україна піде. Продовження драматичної історії з переходами храмів ПЦУ на Буковині дивіться в нашому наступному репортажі. Далі ми поїдемо в села, де теж з бійками відбувались заходи в храм, і покажемо, чим врешті там все закінчилось. Тому не забудьте підписатись на громадський, щоб не пропустити наші наступні відеоісторії. У мене таке відчуття, що вже корови йдуть з нами сваритися. Раді нам в селі чи не раді? Ну хтось радий, хтось не дуже.